Перспективи видобутку сланцевого газу на території Івано-Франківської, Львівської, Тернопільської областей обговорено на спільному засіданні постійних депутатських комісій з питань екології, природних ресурсів та рекреації трьох обласних рад. Питання потребує ще додаткового детального дослідження, особливо щодо упередження можливих негативних наслідків для довкілля при видобуванні сланцевого газу. Найширший досвід у видобуванні сланцевого газу мають Сполучені Штати Америки. Кажуть, що там освоюють щорічно 50 тисяч свердловин. І країна подумує навіть про експорт цього ресурсу. Тисяча метрів кубічних такого газу може коштувати від 45 до 390 доларів, в залежності від затрат. Основну доповідь з цього питання на засіданні мав доктор фізико-математичних наук Олександр Петровський. Виявляється, буріння таке надзвичайно потужне, на глибину до 2 кілометрів. А потім від основної вертикальної свердловини розходяться горизонтальні, на відстань до 5 кілометрів. Технології вимагають величезної кількості води, чи, скажімо, рідини. Після використання потрібно все залити цементом. Науковці переконують, що потрібно шукати в нас сланцевий газ, бо це економічно вигідно. Представники ж влади, обрані громадою, ставляться до пропозиції дуже обережно. Попри переконливі економічні плюси, нові робочі місця, поповнення бюджету, розвиток малого бізнесу, є багато від цього екологічних ризиків. Неврегульованих правових норм, та й пропозиція тільки від однієї компанії. Інвестор-монополіст може бути небезпечним. Висновок на засіданні. Що стосується перспектив видобутку сланцевих газів, ми однозначно зупинилися на тому, що це є надзвичайно перспективний напрямок у розвитку енергетики України, альтернативний напрямок, який дозволить посилити енергетичну незалежність держави. В той же час, під час обговорення, виникло цілий ряд застережень. Ставлячи перед нами проблему, щоб ми погодили використання земель під видобуток сланцевих газів, в той же час Міністерство екології відмовляється до складу Координаційної ради ввести представників органів місцевого самоврядування, що суперечить чинному законодавству. Ми не хочемо просто сліпо приймати рішення, ті, які рекомендує нам Кабінет міністрів або Міністерство екології в цьому випадку. Хочемо, аби інтереси економічні, політичні, екологічні, територіальної місцевої громади були враховані, аби до бюджету місцевих громад надходили гарантовані, а не якісь віртуальні надходження, аби робочі місця були теж гарантовані. Ми хочемо приблизно орієнтуватися, скільки це буде робочих місць. Ми хочемо знати, що немає ризиків. Всі три голови однозначно підтримують, що це є питання саме національної безпеки України. Але разом з цим дійсно треба враховувати позицію як і одну, тобто центральної влади, так і органів місцевого самоврядування, які представляють мільйонні громади. Це є три області, найбільш густонаселені в Україні. І тому показувати досвід Америки, наприклад, Сполучених Штатів Америки, там, де величезна віддаль до населених пунктів, і показувати приклад одного тільки міста, де нібито розташовані такі свердловини. На території трьох областей це буде більше 3000 свердловин. В Європі не поспішають з видобутком сланцевого газу. Зокрема, є приклад Великої Британії, де рекомендовано уряду детально вивчити всі можливі негативні наслідки від технологій. А сусідня Польща має вже певні території, де такі дослідження відбуваються. Отож, питання непросте і потребує виважених підходів.